Доброго ранку! Всім привіт! З вами подкаст «Що там, переможеньки?» І з вами Кристина Черненко із «Що там?» І Настя Іванцова з «Вокщека», і сьогодні ми будемо розповідати вам новини, від яких не хочеться здохнути. І ми розраховуємо, що ви зможете під них приготувати найкращий сніданок цього дня. І мені здається, що ми маємо починати цей подкаст з тобою з якогось розіграшу. Хто перший із нас, як хорошу новину, розкаже, що нас не вбило метеоритом? І ми ще зробили на цю тему приблизно 10-15 мільярдів класних мемів. Але я думаю, що це одночасно і хороша новина, і погана новина. То, що це не була російська ядірка, це не був метеорит, який міг нас вбити, це хороша новина. Але є і погана новина, це не були інопланетяни, які могли б нам принести якусь новітню зброю проти Москви. Отож, що хорошого сталося цього тижня? Ну, по-перше, Укрпошта оголосила, що цього тижня вони доставили 10-мільйонну посилку на так званій залізній пошті. Справа в тому, що у квітні 2022 року, після 21-річної перерви, Укрпошта відновила доставку на залізниці своїх відправлень, своїх посилок, і вони встигли 10 мільйонів їх переслати за цей час. Ці поїзди їздять за маршрутами з Києва до Одеси, Дніпра, Харкова, Івано-Франківська, а також з Львова до Дніпра, Харкова та Одеси. Тому це дуже круто, що тепер ми можемо використовувати не лише авто, а й поїзди, тому що, ну, диверсифікація – це завжди круто. І дуже круто, що «Укрзалізниця» і «Укрпошта» – це найкращі друзі, які один одного дуже сильно підтримують. І в мене є новина про «Укрзалізницю», що у нас відновлюється потяг «Київ-Покровськ». Тож всі покровці можуть радіти, це дуже круто. Потяг було скасовано на початку повномасштабного вторгнення. Наразі Покровськ знаходиться на межі Дніпропетровської області, Донецької області, і до нього було доволі важко діставатися. Покровськ є певним логістичним центром, і дуже шкода, що там не було потяга. Тепер він є, це дуже круто. Ну і від новин наземних ідемо до новин морських. Україна і Туреччина відновили перевірку суден, і тепер знову у нас працює морський зерновий коридор. Росія вкотре намагалася його зірвати, вкотре намагалася ставити палки в колеса, але зрештою всі про все домовилися, і от днями цей зерновий коридор відновився. Ми з колегами в Вокщеку навіть робили цілу інфографіку, як Росія вставляла палки в колеса цьому зерновому коридору протягом року. Наприклад, рівно на наступний день після підписання зернового коридору цієї зернової угоди вони обстріляли калібрами Одеський морський порт, звідки, власне, мало виходити зерно. І кілька разів вони ще й виходили з цієї угоди, хоча угода прекрасно працювала і без них. Їм треба був якийсь такий стронг мув, нібито ми щось тут важимо. Але, зрештою, зерновий коридор зараз продовжує працювати, і це дуже круто. А ще дуже круто, що в ніч на п'ятницю, на 21 квітня, у нас ще й відновилось транспортування зерна через територію Польщі. Його на певний час скасовували, тому що європейські країни почали боятися, що українське зерно буде залишатися в Європі, а не йти в треті країни, як раніше, і це буде значно збільшувати пропозицію зерна, а отже і зменшувати ціну на це зерно. Ну і європейським фермерам це ясно, що не подобалось. В мене також є новина, вона менша, ніж зерновий коридор, але також стосується води. Бо у нас міська влада Києва повідомила, що цього літа в місті планують відкрити всі 14 пляжів. Спочатку їх, звичайно, проінспектують, і за результатами цієї провірки вже будуть приймати рішення, але план такий. Тож поступово деякий привид адекватності і минулого життя повертається до столиці. Ох, ці привиди адекватності! Але я зараз твою воду буду перетворювати на вино, тому що в Україні продали Ізмаїльський винзавод. Він був у власності держави, і його продали на аукціоні через ProZorro-продажі за 200 мільйонів гривень. І за час торгів ціна на нього зросла в 11 разів. В 11 разів більша ціна – це прямо дуже помітна різниця. І насправді про отакі продажі державного майна через систему ProZorro дуже багато брехали російські пропагандисти. Це одна із їхніх таких популярних тем – казати «Україна продає останнє».
там, я не знаю, я погано розмовляю російською, останні якісь свої там активи для того, щоб розрахуватися за зброю, за міжнародну допомогу, за ще щось, і це у них найпопулярніший тейк, говорити, що ми щось продали за безцінь, чисто віддали, аби нам хоч якісь гроші капнули, а тут цей ізмаїльський винзавод продали в 11 разів дорожче, ніж планували. Слухай, я тобі задам питання, яке постійно побутує в коментарях шатами, коли ми у себе публікували цю новину, звичайно, там розгорілась дискусія. Чому взагалі добре, коли приватизують підприємства? Ну що тут хорошого? Воно ж було в державній власності, комусь віддали. Такий привид 90-х. Чому добре, коли приватизують підприємства? Це може зараз бути дуже банальна відповідь, але держава дуже неповороткий управлінець. Держава часто забюрократизована, якщо щось знаходиться в державній власності, то одразу на це підприємство падає дуже багато зобов'язань по тому, як вони ухвалюють свої рішення, хто за ними дивиться, що робить наглядова рада. Коли це в руках бізнесу, у якого головна умова – це отримати собі прибуток, то бізнес, власне, буде розвивати це підприємство. Головне, коли відбуваються такі продажі, одразу чітко ставити умови, з яких держава його продає, щоб умовно не продали старовинний крутий завод, а прийшов бізнес, який хоче його знести в нуль і побудувати там, я не знаю, ТРЦ десь посеред поля в Ізмаїлі. Ні, так не треба робити. І саме для того нам потрібні відкриті прозорі торги з хорошими умовами, з якісними аукціонами, і тоді у нас будуть і зростати ціни, і будуть зацікавлені покупці приходити на ці активи, і взагалі все буде розвиватись. До речі, мені здається, що я в цій новині зловила фонд держмайна на манесенькому такому фейку. Справа в тому, що в своєму дописі в Фейсбуці про продаж цього ізмаїльського винзаводу фонд держмайна сказав, що Міжнародна організація виноградарства і виноробства порівнювала цю географічну зону, тобто там, де знаходиться Ізмаїл, порівнювала цю географічну зону із Бордо і Тосканою. Ну і я почала шукати, мені стало цікаво, я почала перевіряти, чи правда у нас Ізмаїл порівнювали з Бордо і Тосканою. Звісно, я спочатку зайшла на сайт Міжнародної організації виноградарства і виноробства. Там жодної публікації немає про Ізмаїл. Жодної публікації немає про Одесу або Одеський регіон. І тільки одна публікація на весь сайт, яка стосується України, і вона стосувалася виступу України на якійсь конференції в 2017 році. Тобто на сайті цієї міжнародної організації ані слова про таке. Це якщо ти гуглиш французькою мовою, якщо ти шукаєш оригінальною мовою цієї організації. Але якщо ти починаєш гуглити українською це, то ти знаходиш купу згадок, що типу Ізмаїл – це Бордо і Тоскана, Ізмаїл – це те, міжнародні винороби визнали, що Ізмаїл – це Бордо і Тоскана. А справа в тому, що Ізмаїл і Бордо просто знаходяться на одній широті. Це 45-та широта. Ніхто їх офіційно не порівнював і не казав, що Ізмаїл – це як Бордо. Просто вони знаходяться на одній широті і часто кажуть, ну, типу, 45-та широта виноробства. От вона тут є і вона там є. І все. І це така трошки меншовартісна штука, і вона мені не подобається, тому що українські вина круті самі по собі, а не тому, що вони можуть бути схожі на Бордо чи Тоскану. Я знаю місце, в якому вода наразі дорожча, аніж вино, і вона більш дорога містянам, це місто Миколаїв. Я тільки хотіла сказати, це моє рідне село в Миколаївській області? Так, уявляєш. І у нас є добра новина про те, що Європейський інвестбанк виділив 20 мільйонів євро на систему водопостачання у Миколаєві. Роботи містять реконструкцію водоочисних споруд у Миколаєві, насамперед водопровідної насосної станції Миколаївводоканалу та будівництво сховища для довгострокового зберігання осаду на очисних спорудах. Тож вже найближчим часом роботи будуть розпочаті, і миколаївці побачать на собі позитивний ефект цієї новини. Насправді в Миколаєві і в Миколаївській області завжди були такі
проблеми з водою помітні, тому що в Миколаїв воду тягнули із Херсона, і, власне, тому миколаївці сиділи на початку повномасштабної війни без води, тому що цей водогін розгатили. А от в моєму рідному селі немає централізованого водопостачання, а воно в Миколаївській області буквально за 80 кілометрів від самого Миколаєва. Там немає централізованого водопостачання десь із 93-94 року, тому що в якийсь момент, я не пам'ятаю, там перегнили труби, які ввели із сусіднього міста, які гнали нам воду, а потім їх ніхто не ремонтував. І зрештою зараз всі мешканці мого рідного села мають так звані басини біля будинків. Це як криниці, але вони як басейни замуровані зсередини. Туди просто з сусідніх сіл привозять воду, заливають її, в ці басини кидають моторчики, протягають шланги в квартири, навіть в квартири на 5-му поверсі. І так у нас є вода з кранів. Оце новини. Ну, хороші новини. Єланчани пристосувались до цього життя. І це правильно. А знаєте, в кого цією весною не було проблем з водою? У киян. Бо вона в них стояла по коліно. У нас черговий вихід українського фільму і чергові офігенні збори. Тому що український фільм «Люксембург-Люксембург» – це фільм із відомими курганом та агрегатом. Це фільм Антоніо Лукіча. За перший вікенд прокату зібрав 5,5 мільйонів гривень. І його вже переглянули понад 36,5 тисяч глядачів. Це лише за перший вікенд. А показ досі триває, і я знаю багатьох людей, які планують іти на це кіно, і навіть іноді ігнорують мене, щоб піти на це кіно. Але я це переживу і просто сама схожу на Люксембург-Люксембург. Власне, це чудова весна для українського кіно, бо Люксембурга-Люксембурга лише перші дні прокату. А от «Памфір» режисера Дмитра Сухолиткого Собчука йде вже 4 вікенди прокату, і за цей час вони встигли зібрати 10,5 мільйонів гривень і зібрати навколо себе 71 тисячу глядачів. Це чудові результати, чудова весна для українського кіно, тож всі, хто ще не дивився або «Памфір», або «Люксембург-Люксембург», ми не віримо, що ви могли не дивитися оба цих фільми, тож сходіть і закрийте прогалини. Я от зараз сижу і думаю, як би мені не зацитувати щось із творчості кургана агрегата, але потім думаю, що ви це можете слухати з самого ранку, коли у вас вдома ще можуть бути діти або дуже ніжні душевні організації, які не хочуть чути матюків, тому окей, будемо без цитат. Друзі, а можна мою, будь ласочка, улюблену рубрику «Що там у Новінського»? Можна. Супер, дивіться, СБУ арештувала активи Новінського на 144 мільйони. Коли ти почала говорити «супер» і тільки сказала «су», я думала, ми ж тільки що домовились, що не матюкаємось. Я ж не цитувала курганний агрегат тільки з цієї причини. Але ви можете спонсорувати ютуб-канал, на якому ви слухаєте цей подкаст, і отримати незацензуровану версію. Ми сподіваємось, що скоро така можливість з'явиться. Ну, слухайте, в мене є ще 2 новини про русню і конфіскацію, уявляєте? Це дуже приємно, це дуже приємно чути, особливо в одному реченні. По-перше, Канада передає Україні конфіскований у росіян літак Ан-124 «Руслан». Конфіскація здійсниться в рамках нових санкцій Канади проти російських підприємств, і окрім літака Канада передасть й інші активи російської компанії «Волга-Дніпр» на користь України. Волга-Дніпр! Ну, є в Дніпра така особливість, що частина його є в Росії. Боже, як неприємно і обідно за Дніпро. Я вчора на якомусь стендапі чула, що Шевченко на 100 рублях Придністров'я. Вони кажуть, Шевченко наш. Який жах. Вибач, але здається, ми зараз зайшли на територію непозитивних новин, бо мені хочеться якось крінжувати і кричати від цього. Київрада розірвала договір оренди землі з посольством РФ та звернулася до Кабміну з проханням повернути майно у власність держави. Тобто росіяни в тому посольстві можуть збирати свої самовари, матрьошки і лапті у вузлик, але їм не на чим буде полетіти, бо в них навіть літака вже немає.
Дуже якби шкода, що ніхто із закордонних партнерів не хоче нам передати там ще якийсь російський авіаносець конфіскований, російську ядірку. Можуть навіть свої F-16 передати. Ми не горді, ми їхні F-16 заберемо. І я думаю, що на цій позитивній ноті нам є сенс прощатися. Я думаю, що наші шановні глядачі вже зварили свою каву або приготували сніданок. Тому всім па-па, чудового тижня, чудових вихідних і бажаємо вам тільки крутих новин. Друзі, ми бажаємо вам добре провести цей день і всі наші наступні дні, перемоги і до зустрічі.